Будинок номер 11/1 на вулиці Хотовицького в обласному центрі. Тут мешкають декілька так званих затятих боржників. Мова йде про борги за водопостачання та водовідведення, яке нині мають відрізати у кількох тутешніх квартирах. До чорного списку неплатників потрапити легко, кажуть комунальники. Варто на кілька місяців забути, кому і за що винен. Якщо людина має заборгованість 3 і більше місяці, тобто не платить нам за послуги, вона потрапляє вже у чорний список. Чорний список – це така умовна, як кажуть, назва, але якщо людина має заборгованість більше 3 місяців, їм обов'язково вручається перше повідомлення про те, що люди, зверніть увагу, у вас є заборгованість. Пані Катерина комунальників не чекала. Щоправда, наявність боргу підтвердила і навіть пообіцяла сплатити його протягом 2 годин. Сума чимала, за півроку накапало більше 1000 гривень. За водопостачання борг 610 гривень 56 копійок, за водовідведення 650 гривень 31 копійка. Їм неодноразово носилися попередження. В разі, якщо людину не застають вдома, їм вилишають в дверях. Але попередження контролери щомісяця носять. Якщо борг вже більше півроку, відповідно, їм вже рази 4, а то й 5 попереджали про їхні заборгованість. Боржниця у розпачі, гроші, які заробив чоловік, доведеться сплатити за воду. Каже, чому не платила досі, не треба і пояснювати. Ну, по-моєму, зараз це загальновідомо причина. Я не працюю, працює лише мій чоловік. Наступна квартира. Господарів немає вдома. Комунальники востаннє перевіряють стан рахунку, борги не зменшилися. Відтак дістають потрібне обладнання, з яким піднімаються на дах. Тут відрізають боржнику каналізацію. Стояк каналізаційний опускаємо, прибор, знаходимо тройник, де іменно йде в квартиру до абонента-боржника і закриваємо його певною заглушкою. Всі решта абоненти від цього не зазнають ніякої шкоди, будуть користуватися так, як користувалися. Відтепер боржник не зможе користуватися каналізацією, доки не прийде з каяттям до водоканалу. Мало того, окрім боргів, матиме й додаткові фінансові зобов'язання перед комунальниками. Якщо ми вже провели відключення, обов'язково людина має заплатити вартість робіт по відновленню водовідведення. Це досить серйозна сума – 388 гривень 69 копійок. Проте вихід все-таки є. Всю і одразу суму боргів сплачувати не потрібно, запевняють постачальники води. Кажуть, можна домовитися і розтермінувати заборгованість. Можна укласти угоду, частково заплативши частково заборгованість, на решту ми складемо угоду на реструктуризацію, на поступове погашення протягом 3-6 місяців, 1 року. От. Але людина зможе тоді спокійно платити і поточну оплату, і відповідно ті борги, які накопилися до того. Ось такий ніби простий алгоритм взаємодії споживача із надавачем послуг. Платиш – отримуєш, не платиш – відрізають. Проте дотримуватися правила поспішають не всі, і таких багато. Зі 100 тисяч абонентів Хмельницькводоканалу у чорному списку боржників наразі перебуває майже половина. Зазвичай такі родини боргують не лише водопостачальникам. Тож як зміниться ситуація після значного зростання тарифів за місяць-два, можна лише здогадуватися. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску.